UTP, FTP та STP. В чому різниця та що вибрати? Ми в eServer часто зустрічаємося з тим, що клієнти не до кінця розуміють різницю між типами екранування. Давайте розберемося. UTP означає, що захисний екран відсутній. У більшості випадків вам потрібен саме такий варіант. Його достатньо для вирішення усіх основних завдань. FTP вказує на наявність захисного екрану навколо кабелю, патчкорду та інших елементів СКС. Це потрібно, щоб додатково захистити мережу від стороннього випромінювання чи щитування сигналу. Але екрановані елементи варто використовувати тоді, коли усі компоненти мережі мають екранування. А також, коли уся мережа має окреме заземлення. Інакше захисні кожухи будуть навпаки притягувати стороннє випромінювання. Це помилка, яку часто допускають користувачі. STP – це вищий ступінь екранування, ніж FTP. Наприклад, кабель такого типу має захисний екран не лише навколо усіх провідників, але й навколо кожної пари окремо. Детальніше про типи екранування читайте в наших матеріалах на сайті. Хай щастить!